У той же час медики розповідають і про позитивну динаміку одужання серед школярів. Із 1 вересня у навчальних закладах Дніпра щодня моніторять захворювання на ГРВІ та COVID-19. Враховують усіх – учнів, педагогів, технічний персонал. За останні 10 днів у школах спостерігають позитивну динаміку. Кількість випадків підтвердження коронавірусу в учнів зменшилася від 144 до 105. Захворювання на ГРВІ – від 164 до 122 дітей. Класи поступово виходять із самоізоляції. 25 жовтня у приміщеннях закладів освіти відбудуться місцеві вибори. Як зазначають чиновники, наразі там вживають усі необхідні заходи для безпеки учасників освітнього процесу та виборців. А з 22 по 30 жовтня школярі підуть на осінні канікули. Проведення протиепідемічних заходів на особливому контролі. Заклади освіти, у яких розташовані виборчі комісії та приміщення для голосування, забезпечені дезасобами для рук та поверхонь, засобами індивідуального захисту, одноразовими рукавичками для членів виборчих комісій. Проводитиметься регулярне прибирання та провітрювання приміщень, температурний скринінг у всіх відвідувачів закладів освіти 25 жовтня. Після закінчення роботи виборчих комісій буде здійснено дезінфекцію приміщень закладів освіти.